в першу чергу, це перша угода після угоди з Європейським Союзом про створення зони вільної торгівлі. І також це перша угода з країною Великої Сімки. У нас, на превеликий жаль, торгівля не дуже активно розвивається з Канадою. І ця угода – це не просто шанс, це тепер реальна можливість для того, щоб збільшити обсяги як взаємної торгівлі, так і взаємних інвестицій. Для нас канадійці відкрили свій ринок на 98%. Україна відкрила свій ринок на 70%, і там далі у нас є певний перехідний період до 7 років для того, щоб дати можливість українській економіці адаптуватися і стати конкурентною. Коли буде реалізовуватися ця програма? Ну, вона вже починає реалізовуватися. Якщо вам сказати, що завтра зразу у нас вся торгівля збільшиться, це буде неправда. Але якщо вам сказати про те, що це є перша важлива угода для збільшення інвестицій і обсягів торгівлі, це відповідає дійсності і фактично мова йде про як взаємні інвестиції, так і про взаємне постачання товарів. Ну, наприклад, нам канадійці відкрили ринок для готової продукції і для продуктів харчування, які ми зможемо поставляти до Канади. Так само нам відкрили ринок по індустріальним товарам. Росіяни нам закрили промислові товари, канадійці нам відкрили. І третє, що вони дали нам технічну допомогу. Технічну допомогу в тому, щоб зробити українську індустрію конкурентною. І це дасть можливість не тільки зайти на канадський ринок, але й на інші ринки світові.